Горіла маршрутка з пасажирами. Жахлива аварія сталася на виїзді зі Львова біля села Пасіки-Зубрецькі у суботу близько 8 вечора. Автомобіль «Жигулі» під час виконання обгону врізався у пасажирський автобус. Від удару обидві машини спалахнули. Водій та пасажир авто загинули на місці. Це мешканці села Давидів Пустомитівського району, 28 і 39 років. З лівої сторони було багато машин, водій більше впирався до лінії, що йде посередині, щоб дати дорогу зустрічній машині, яка їхала на копійці з «Жигулю». І він робив вправо-вліво, бо були випивші, певно, чи які, і прямо вліво, в праву сторону маршрутки вдарив. Я стояла на передній маршрутці. Люди почали все диміти, шофер почав бігом спасати людей, відкривати двері. І все горіти, всі почали вибігати, хто міг. В автобусі постраждало троє пасажирів. Двох із забоями завезли до лікарні швидкої. Ще один від госпіталізації відмовився. Їхньому життю, кажуть медики, загрози немає. Загалом у маршрутці було 9 пасажирів. Це вже третя аварія за участю маршруток на Львівщині за останні 2 місяці.